Частування до сліз. У харківській школі вчителі публічно принизили шестикласницю, батьки якої не здають гроші на так звані шкільні потреби, а однокласники знімали знущання на телефони. Що саме сталося, розповість Світлана Шакера. Учениця 6 Б Діана Андронова розповідає, у п'ятницю на останньому уроці класний керівник занесла величезний торт. Це був сюрприз до закінчення чверті. Вчителька розрізала торт, а голова батьківського комітету Наталя Толяренко розливала сік. И когда очередь дошла до меня, она сказала, я не могу тебе налить, потому что тебе торт не положен, потому что твои родители не сдавали деньги на сладкий стол. Піти додому дівчинці також не дозволили. Змусили сидіти і дивитися, як інші їдять торт. Я заплакала. Потім мальчики з моєго ряду, хто сидів ближче ко мені, ті почали мене знімати. А ті, які були на інших рядах, вони почали сміятися. Мама Діани розповідає, в неї грошей саме на цей стіл ніхто не просив. А на так звані шкільні потреби батьки не здають принципово. Я вважаю, що це великі суми. Це 50 гривень тільки за сладкий стіл. Кожен місяць. Нас 32 чоловіка і 1600 місяць – це, я думаю, прилічна сума. Обурені батьки написали заяву в управління освіти. Та розголосу цей випадок набув через ось цей пост у групі «Батьки СОС». Вчитель інформатики цієї школи пропонував обговорити, як розрулити ситуацію із обуреною мамою. Після цього у школі скликали термінові батьківські збори. Голова батьківського комітету Наталя Толяренко перед батьками Діани вибачається. Я как мама прошу прощения у родителей Дианы. Я поступила, может быть, нетолерантно. Батьки Дианы обурюются, чому у финансовой розбірки залучили дитину. Скажите, пожалуйста, вы можете эти вопросы не решать с ребенком? И не говорить ему что-то, а позвонить родителям? Что я должна детям отвечать? Расскажите мне, пожалуйста. Позвоните, пожалуйста, родителям. Ну ви ж не дзвоніть мені. Керівництво школи запевняє, у момент, коли голова батьківського комітету принижувала дівчинку, класний керівник вийшла з кабінету. Якщо б вона була і присутствувала там, я думаю, що такої б ситуації не було. Тому що все-таки вчитель, він більш відповідальний за ті речі, які відбуваються на території школи. Втім, пізніше з'ясувалося, що мама з батьківського комітету теж учитель. Має ще й інше місце роботи – викладач педагогічного вузу, доцент. У районному відділі освіти пообіцяли відреагувати. Виговор обов'язково директору, яка допустила, що це. Класний руководитель, їй об'явлено, це вже наша компетенція, їй об'явлен виговор, і вона відсторонена від класного руководства. Після батьківських зборів клас поділився на два табори – тих, хто підтримує Діану, і тих, хто вважає, що правда на боці вчителів. Деякі навіть надсилають на телефони родини образливі повідомлення. Та є й інші приклади. Сьогодні на репетицію театрального гуртка небайдужі харків'яни принесли Діані торт із написом «Віру в себе, добро завжди перемагає». Дівчина розрізала і поділила його на всіх. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер Харків».